За кошти державного бюджету в Старій Вижівці перекриють дах центральної районної лікарні. А в селі Сереховичі, неподалік від райцентру, гуртожиток місцевої школи реконструюють під дитячий садок. Наші кореспонденти побували на обох об'єктах капітального будівництва у Старовижівському районі. Дах центральної районної лікарні у Старій Вижівці протікав впродовж 10 років. Особливо потерпали у негоду медики пологового відділення на 4-му поверсі будівлі. Цього року нарешті проблеми позбудуться. Для ремонту покрівлі місцевої лікарні було виділено 990 тисяч гривень цільової субвенції з державного бюджету. Зверталися як до нашої районної влади, так і до народного депутата Степана Івахова. І спільними зусиллями це питання було вирішено. І, як ви бачите, роботи вже зараз почалися, продовжуються, йдуть. Ну і ми все-таки надіємося, що будуть завершені. Підрядником ремонту покрівлі Старовижівської ЦРЛ є будівельна фірма «Екс ЛТД» з обласного центру. Площа шатрової покрівлі близько 1200 метрів квадратних. Покрівля виконується із дерев'яної кроківної системи, покривається металопрофілем без утеплення. Передбачено кошторисом влаштування огородження, влаштування підшиви із металопрофілю і водостічної системи із металопластикових труб. Роботи на об'єкті завершать вже на початку грудня. А от у Сереховичах, де гуртожиток сільської школи реконструюють під дитячий садок, на це держава виділила понад 4 мільйони 620 тисяч гривень, будівельники нарікають саме на стислі терміни для виконання запланованого об'єму робіт. Сроки дуже замалі. Так якби його треба було за 8 місяців зробити, ну а виходить за півтора місяця. Це дуже важко, але ми будемо стремитися до того, щоб зробити. Тут буде криша трохи нас времені потягне. Побажати нам удачі, попросити Господа Бога, щоб була погода, протрималася до зими. І все буде гаразд. Відновлення дитсадка у Сереховичах – пріоритет для сільської громади. До того ж, це буде єдиний дошкільний заклад на території сільської ради. Було зроблено проєктно-кошторисна документація. Сільська рада виділила із власного бюджету на ці роботи понад 210 тисяч гривень вже на даний час на проєкт і плюс на співфінансування. Ну, передбачили ще 65 тисяч на електропостачання. Бюджет на даний час поки що витримує це все. Робота на селі є, діток треба навчати, працевлаштовувати, вивільняти мам. На сьогодні в черзі на відвідування дитсадка перебувають 70 дошкільнят лише у Сереховичах. Ще 10 дітей, які зможуть відвідувати новий дитсадок, проживають в сусідньому селі Грабове.